Відео на ДНС сайтом onlinegdz.net. Всім привіт! Зараз ми з вами розв'яжемо завдання під номером 20. Запишіть цифрами число. І так, ви бачите, що у нас дані такі достатньо серйозні числа вже при кінці, як ми бачимо, мільярди, мільйони. Тому я раджу скористатися такою ось таблицею. Звичайно, якщо ви дуже добре знаєте класи, розбираєтеся в розрядах, ви можете одразу писати числа, а потім звіритись у кінці з тим, що вийшло в мене. Хто ще не дуже розбирається в класах і розрядах, або боїться щось наплутати, я раджу на чернеці. Зауважте, на чернеці скористатися ось такою таблицею. В ній ви бачите, є класи, є розряди. І зараз я покажу вам і поясню, як нею користуватися. І так, давайте подивимось. Перше число 845. Ми бачимо, що це клас одиниці. Знаходимо сотні, десятки, одиниці, тому що у нас є 845 і сотні, десятки, одиниці. І записуємо це число 845. Так, поки що все зрозуміло. Подивимось на друге число. 63802. У нас вже з'являються тисячі. Ми йдемо в клас тисячі. 63 – це розряд десятки й одиниці. Тобто ось тут ми будемо починати писати. 63 – пишемо 63. У нас вийшло тисячі. 802 – тобто сотні є, десятків немає, 8 сотень, десяток 0 і одиниці 2. Наступне, третє число, 17 мільярдів, 17 тисяч, 17. Дуже цікаве, гарне таке число, велике. І так, йдемо в мільярди, 17 мільярдів, розряд десятки і одиниці. Ставимо 17. Далі ми бачимо, де клас мільйони, але в нашому числі їх немає. Тому ми просто тут ставимо нулі. Тому що якщо ми нічого не поставимо, то і далі почнемо писати тисячі, то в зошиті, на письмі, це будуть мільйони, а не тисячі. Тому обов'язково, якщо не сказано, наприклад, якийсь клас, він просто пропускається, його немає у числі, тоді обов'язково треба ставити нулі. І так, мільйонів у нас немає, ми ставимо нулі. Далі, 17 тисяч. Сотень немає, є десятки і одиниці. 17 тисяч. І далі 17. Знову сотень немає в класі одиниці і є 17. Ось таке вже гарне, красиве число ми отримали. І четверте число 21 мільйон 210 тисяч 21. Йдемо в клас мільйони, розряд дивимося, який 21. Тобто це десятки одиниці. 21 мільйон 210 тисяч. 210 тисяч 21. Сотень немає, просто 21. Ось чотири числа ми от так на чернеці записали. Я ось тут справа зараз від нашої таблиці запишу ці чотири числа, як це повинно виглядати в вашому зошиті, коли ви будете писати на чистовику. Так? Числа 1, 2, 3, 4. Як вони повинні бути записані? Тобто це будуть просто записані числа. Ось так. 63802. І третє, четверте аналогічно записуємо. Хто робив без таблички допоміжної, ви можете тепер звірити свої числа. На цьому завдання розв'язане. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк. Більше відео та рішень ви можете знайти на нашому сайті, на нашому каналі YouTube. Підписуйтесь, а також долучайтеся до нашої групи в соціальних мережах. Дякую за увагу!